доводити справу до кінця, щоб тепло було в кожній оселі. Тиждень тому будинки Кременчука підключили до теплоносія. Втім, в деяких квартирах температура ще поки плюс 17. В чому справа і чому люди вимушені мерзнути вже тривалий час, дізнавався заступник міського голови Віталій Малецький. Здравствуйте. У вас в квартирах тепло? Тепло, але у мене, наприклад, ванна і до сих пор не тепло. Тож у сусідів вже тепло. А у Ольги Опанасівни і у ванні, і в інших кімнатах плюс 17. Жінка хворіє, бо замерзає у власній квартирі. Температура я, 4 дні з температурою. В халаті сплю, під двома одіялами. Дітьом нагріваємо бутилки, і з бутилками з теплою водою спить. Віталій Малецький, озброєний інфрачервоним температурним датчиком, пересвідчився. Проблема є. Да, холодно, звісно, в квартирі. Холодно, сьогодні це потепліло. О 14 градусів було, зараз чуть-чуть підвисило. 14-15 градусів було. Ну, температура батареї у вас 17 градусів зараз. Ну, і тут ось 17. Тобто і на градуснике 17. Да. Ну, от 17 градусів – це температура батареї і температура в кімнаті. Одразу ж телефонує директору керуючої компанії «Добробит» Андрію Пазинічу. Знаходимося на Шевченка 19/3 в квартирі 27. Холодно у них. Неоднократно дзвонили к вам на диспетчерську, сказали, що бригада вийшла. Віталій Малецький вимагає, щоб «Добробит» вислав на місце бригаду слюсарів. А віце-мер вирушає ще за однією проблемною адресою. На Приходька 34/5 тепло до будинку підвели, а до квартир воно не потрапило. Як вони його запускали, я не знаю. От вони вже п'ятницю або четвер розбирали. Я кажу, три причини. Или же воздух в системі. Вторая причина – підцепло подогнало грязь при запуску. І третя причина – входная задвижка, може бути, упали щеки. Тому що там шарові крани, там нічого не може. Ну, таке діло. А приїжджала аварійна бригада, смотрела вот, по вашому визову? Сьогодні вони теж були. Неділю тому були. І четверг, или п'ятницю були. Говорять, сапло розбирали, смотрели. Сказали, чистое. Щоб пересвідчитися, чи дійсно слюсарі виконували пусконалагоджувальні роботи, Віталій Малецький спускається до підвалу. Віктор Павлович тривалий час працював у котельні, тож на цьому знається. Обратка холодна. Ну, 28,5. Ну, а подача гаряча. Да, подача руку даже тяжело держать. Ну, здесь 50. Вот они говорят, что они разбирали сопло. Ну, разбирали, видно, вот видно, видите, ржавчина, вот, текла, да. Вода, да, то есть и резьба. Тут, что болты крутились, он даже один даже не закрутили. Он не дотянут. Слюсарі робити то робили, втім причини, чому у квартирах тепла немає, не з'ясували. Вже вдруге за годину Малецький телефонує очільнику «Добробиту». На Приходька 34/5, ну теж ситуація схожа, теплоноситель подана, в домі, скоріше всього, завоздушена. З чотирьохэтажка, там, мабуть, теж треба спустити воздух. Тож, доручає терміново розібратися, чому бригада не довела справу до кінця та врешті допомогти мешканцям. І поки віце-мер повертався з Крюкова, дізнаємося. На вимогу Малецького аварійка на чолі з директором Пазинічем приїхала за попередньою адресою на Шевченка. Здесь обращение было с 12 числа, они звонили, говорят, что тепло дали, немножко в некоторых квартирах тепло, а два стояка или три полностью холодные. То там завоздушеность, да, скорее всего? Завоздушеность, развоздушивают. Вже на горище слюсарі займалися стравлюванням повітря з мережі теплопостачання. Завоздушеность, да, таки? Да. Греется, да? Да. Прогрелось? Уже типа должно быть уже тепло. Да. А ну, сейчас снимем показатели температурные. Да, пробовать не надо. Тут достаточно. Вот так вот немецкая штука показывает, что 29. А тут 33 уже. Дойдет, дойдет, да. В двух метрах. Ну, может, покажешь, пока трубу прогреет. 40 уже. Ну все, пошла. Пошло тепло, видите. Мы с вами пустили сегодня еще один дом. Процесс пішов. І мешканці це одразу відчули. Потеплело у вас? Воно в курсі. Потеплело, да? Ну, зараз спуститься тепло ще вниз. Немножко. Да, буде теплее. Тож, пуск тепла триває, але кожну справу важливо доводити до логічного завершення.
Деякі будинки отримали теплоносії, але системи завоздушені, системи старі, зношені, і пустити тепло вчасно і якісно не виходить. Сьогодні ми знову працювали в тісному контакті з працівниками управляючої компанії, з слюсарями, з керівником компанії, обійшли кілька підвалів, кілька горищ, побачили стан цих комунікацій. Дійсно, треба на кожному будинку відпрацьовувати до кінця. Тому що звернення громадян надходять, їх треба швидко узагальнювати, аналізувати, висилати аварійну бригаду і швидко усувати цю проблему. Тому що вона сама собою не зникне. Саме тепло в квартирах не з'явиться. Тому управляючі компанії мають працювати в посиленому режимі, продовжувати до того часу, поки в усіх оселях кременчужан не буде тепло.